Это еще. Звернемо його як фактор кільця. Кільця поліномів на друг 2, факторизовані за ідеалом, утвореним неочленом х куб плюс х квадрат плюс 1. Щоб існував також нормальний базис там, щоб ми могли і в тому випадку, то двома способами доказати. Хто хоче до душі? Ідіть. Толя, давай. Що ви не виручаєте? Ще грубо. Що нормально ваше? Зараз ми все зробимо. Випишіть елементи поля 8 у полінеміальному базисі, у нормальному базисі, через степені примітивного. Може, я тут сотру? А воно вам ще не можна. Пропишіть. Це ж не 16, це 8 тут. Не так багато. Тепер у полінеміальному базисі кожен на нуль. Нехай альфа корінь того многочлена. А ми робили свій полінеміальний, так? Так. Ну що значить полінеміальний базис? Ну, оце у нас коефіцієнт при одиничці. Це при альфа, це при альфа. Розписуйте оту зміху 6. Альфа плюс 1? Ні. У полінеміальному базисі зліва направо. Це молодший коефіцієнт. При одиничці. Це при альфа, це при альфа. Та я вже не проснувся. Це вже стільки разів робити, так? Так, так, а тут ти... Через альфа. Я думав, ну, через вектора. Та ні. Тобі вже якось ставити через вектора. Ні, там старший степінь буде... Квадрат. А де альфа? Альфа квадрат плюс альфа плюс альфа. А вторая степінь теж. Степені альфа. Елементи мультиплікативної групи. Сьома, перша, п'ята, друга, третя, шоста, четверта. Значить, одиниця – це альфа в якому степені? Сьома. Так, у вас вже з'їхало так, щоб було одно. Альфа плюс один – це альфа п'ята. Альфа в четвертому порахуйте. Так, я чи де у нас альфа в четвертому? Сьома, перша, п'ята, друга, третя, шоста, четверта. Та напиши, ми ж тобі пропали. Це п'ята, так. Бо ні, не немає. Немає. Після
третя і шоста, і там все. Все? Ну тепер нормально. Так, нормальний, нормальний. Альфа, альфа, квадрат, альфа, четверта. Така шуба. Так, так, четверта, так, так. Але альфа-то не так. Альфа. Так, оце нормальна база. Ну, ні, а тепер в нормальному у виділі 3. Так, одиничка. Я дивлюся. Все одиниці. А. Я альфа в четвертому зумі відразу можу записати. Альфа в шостому, дивіться, в полінеміальному це що таке? Альфа квадрат плюс одиничка. Ні, альфа квадрат плюс альфа. Альфа в шостому, дивіться, зліва. Зліва що написано. Зліва від альфа в шостому. А, альфа квадрат плюс альфа. Альфа на стул. Тобто один, один, один. Так, альфа в кубі, це альфа в квадрат, плюс один. Один, нормально. Ну і альфа плюс один. Альфа. О, виписали, так? Нормально не виписали. Ну, тепер давайте розв'язувати таке рівняння. Ігрек квадрат. Плюс альфа ігрек, плюс альфа в п'ятому, дорівнює нулю. Що треба зробити спочатку? Поділити на квадрат. Поділити на альфа квадрат. І зробити заміну. Ігрек на альфа квадрат. Значить, потім не забути на перейти до ігрека від зеркала зазнативо, так? А альфа куб це наше це буде, так? Чи так є ставити? Це дорівнює альфа куб. Ви запишіть, що це дорівнює. Ну, можна і залишити, значить, у нас буде рівняння z, так? Z плюс альфа куб. Нам легше буде. У нас степінь розширення не парні? Не парні. Значить, можна і такими дитинами розв'язувати. Розв'язуємо першу. Це? Так. Значить, що буде коренем? Напівслів. Напівслів. Це. Значить, напівслів віддатку. Z1 дорівнює. Z1 дорівнює. А давайте спочатку слід напишемо, а потім випишемо з того ж напівслів. Ну, буде перший і останній момент слід, так? На доданки. Ну так, через один. Значить, у нас всього три доданки в сліді. Перший, другого не треба і третій, так. Буде альфа. Альфа плюс альфа. Ну це у нас альфа в кубі, значить. Ось у нас напівслів, так? Це альфа куб. Плюс це в четвертому степені. Тобто альфа в якому степені? А, тут, ну так, це в четвертому. І далі не буде у нас нічого. У нас напівслів все. Альфа куб плюс альфа? Ні. Альфа куб та ще в четвертому степені. Альфа куб в четвертому. Це в четвертому. Так, дорівнюю. Альфа куб плюс
А що таке Альфа? Альфа-4. 12, тому це Альфа-5. А вони в нас є в полінумляному базі. Підставляться. А, ну що це не то, що не вважаю. Так, це вказується Альфа плюс вниз, а Альфа в кутлі. Подавши собі. Це Альфа квадрат плюс Альфа. Так. Добре, а що це таке? Це Альфа? Це Альфа в шостій. Шостій, так. Це Альфа в шостій. Значить, це один Альфа в шостій. А Z2? Альфа в четвертому. Альфа в четвертому, так. Альфа в шостому плюс один. Так, альфа в шостому – це альфа плюс альфа. То є, нам додати оце? Та ні, дивіться, альфа в шостому – це альфа плюс альфа в квадрат, так? Ага. А якщо одиночку додати? А, то альфа в четвертому, так. Так, а тепер не забудьте перейти від Z до Y, у нас же рівняння. А, бачу. Так, Z – це наше Y на просто альфа. Просто нажити на альфа. А. Значить, Y дорівнює Z на альфа. Альфа – сімо. Значить, а що це альфа всьому? Дивіться. І альфа в п'ятий? Так. Це два корені наших? Це два корені. Підставте одиничку туди. Одиничка плюс Y. Альфа. Плюс альфа в шостому. А чому це альфа в шостому? Плюс альфа в п'ятому. Дивіться, одиниця плюс альфа, а альфа в п'ятому це що таке, дивіться? Альфа плюс 1, виходить альфа плюс 1, альфа плюс 1, це 0. Ну, можна ще альфа в п'ятому представити. Альфа плюс... Альфа квадрат плюс 1, плюс альфа квадрат плюс альфа, плюс альфа в п'ятому. Виходить? Ну, ось так. Значить, ну, розв'яжемо, що ще й нормально в базисі, раз ми вже виписали. Підійте посередки. Там холодно. Я так буду записати. Будете в курсі. Так. Значить, у нормальному базі витерли вже формули, але вони у вас записані, так? Ми не перевірили, що слід С дорівнює нулю. Що? А що слід С дорівнює нулю? А... Це у нас чому дорівнює? Альфа куб. Так? А давайте сліди справа випишемо всіх елементів. Ну, одинички які слід? Одиничка. Сума трьох одиничок. Так. Так. У альфа теж одиничка. У альфа, давайте порахуємо. Альфа плюс альфа квадрат плюс альфа в четвертому. Подивіться. Альфа плюс альфа квадрат плюс альфа в четвертому одиничка. І відразу у яких там одинички? Значить, у решті буде у альфа куб слід нуль. Тобі ж все вірно. Ну, ми розв'язки знайшли, значить, існує. Ну, а тепер це альфа в кубі, воно в нас є в нормальному базисі. Це 1, 0, 1, так? Альфа в кубі. Випишіть це. Випишіть це наше. Це у нас це альфа в кубі. Його координати. Один, нуль, один. Так. Значить, Z0 у нас
тоді ми шукаємо. Z1 у нас, ну, Z0 ми зануляємо, а Z1 дає. Z1 це C1. А, це C1. А C1 у нас дорівнює? 0. І Z2? C1 плюс C2, так? А Z2 це у нас M-1 останнє, воно дорівнює C0, воно все одно дивиться. Воно дорівнює C0, це останнє. Дорівнює C0, воно це все одно дивиться. Значить, Z1 це у нас що? 0,0,1. І це що у нас дивиться на табличку? Альфа-4. Бомбинки на нас колі. От без що. Наступного разу ви до дорожки не розв'яжете. А у нас було альфа-5. Ні, альфа-6 було. Альфа-6 було? Значить, Y це Z помножене на А. А, просто. Таким чином, Y буде це Альфа в п'ятому, а Y в 2 це Альфа в п'ятому. Так, ну, так. Ну, все вийшло. Все нормально. Ну, ми ще будемо багато такого робити.